Верховна Рада це дуже, я на мій погляд, після року роботи вже в Верховній Раді, я бачу якісний дієвий механізм. Так. Давайте я вам приведу приклад всього двох міністерств. Це Міністерство юстиції, який потужний був зроблений об'єм роботи за допомогою якісних законів, які були внесені і як з боку міністра, і як з боку депутатів. І ми маємо і відкриті реєстри, і адміністративні центри. Це все якісна, кропітка робота нашого Міністерства юстиції. Це треба признати. Якісна робота? Якісна. Приймаємо цю тезу? Приймаємо. Давайте подивимося, що робить міністр Аваков. Я апелюю до Олени, яка, пам'ятаю, ми закінчили якраз перед самою перервою. Що зроблено на за заяві цей міністра. Реформи Міністерстві внутрішніх прав? Ми не кажемо за весь силовий блок, правильно? У нас є дуже великі проблеми саме таких реформаторів, які нам допомагають з Грузії і в Генпрокуратурі. Але нема сприяння Генерального прокурора, і там немає певних результатів. А в Міністерстві внутрішніх справ є сприяння міністра, є результати роботи, і реформа Міністерства внутрішніх справ є візитною карточкою України, якою пишаються всі. І парламентарі, і Міністерство внутрішніх справ, і президент. Всі долучаються до якісно зробленої роботи. На сьогоднішній день волонтери, які мають довіру народу, тому що волонтери – це ті громадяни, як і я, наприклад, такий самий свого часу розумів, що держава не спроможна сама себе захистити. Я взяв в руки зброю і пішов захищати державу, тому що розумів, я не піду, хтось мій побратим не піде. Все, тут будуть панувати російські якісь окупанти, якісь мотороли будуть ходити по Києву і по моєму рідному місту. І так саме зараз відбувається. Волонтери, які користуються максимальною довірою, за сприяння міністра внутрішніх прав приступають до люстраційної перевірки майже усіх працівників, які будуть служити в поліції. Це якісна система відбору? Якісна.